Я насправді дуже рада бути вже другий раз на Cal Data Science School. І з кожного року людей стає все більше і більше. Сподіваюся, наступного року тут не буде пустих місць. Ми в Інституті молекулярної біології і генетики здебільшого займаємося фундаментальними дослідженнями різних органів, систем органів людини, зокрема деяких хвороб. Однак є і проєкт, який стосується дослідження мікроорганізмів. І я хочу вам розказати про нього з точки зору ще створення глобальних систем моніторингу біопатогенів. Це дуже актуальна зараз тематика, я думаю, що ви розумієте чому. І почнемо ми з того взагалі, що таке патогени, і з деяких суто фундаментальних біологічних означень. Я не знаю, який у вас тут бекграунд, чи є тут біологи, підніміть руку. Непогано. Ну, тоді ви можете... Може, тут є гуманітарії, я не знаю. Я, тому що у мене тут буде ще дуже багато загальних історій, які просто повинні знати люди з будь-яким бекграундом. І біологи можуть допомагати. І почнемо ми з того, що взагалі всі живі організми, вони мають досить схожу будову. Якщо це організм людини, він складається... з тканин органів, які складаються з клітин, в яких є хромосоми, це конденсоване ДНК. ДНК – це молекула, яка несе наш генетичний код. Це теж дуже таке фундаментальне означення, воно говорить про information flow в живих організмах. Того, що ми починаємо з ДНК, яка має форму такої спіралі, ДНК може повторювати свою структуру, тобто відбувається реплікація, просто помноження генетичної інформації. З ДНК інформація зчитується в іншу молекулу, яка називається РНК. Це одинична спіраль, і цей процес називається транскрипція, а також потім інформація зчитується з РНК, і відбувається створення протеїнів або білків, і цей процес називається трансляція. І цей процес, взагалі цей information flow, це є фундаментальним процесом, і насправді визначення цих структур ДНК, геномів, розшифровка – це дуже computationally heavy task, тому насправді це не є суто лише біологічним завданням. І на кожному кроці ми потребуємо якихось обчислювальних ресурсів або статистичних моделей, математичних моделей. І якщо, мабуть, все одно в школі це всі проходять, що ДНК має, знову ж таки, скажу, двохспіральну структуру, вона складається з конкретних основ, які комплементарні один одному, тому вона має більш, ну, скажімо, ці дві спіралі, вони залипають один на одного, то, що вони одна до одної підходять. І також, коли ми говоримо про процес трансляції, ми знаємо, що генетичний код теж є досить визначеним, того, що три нуклеотидні основи, вони кодують, вони є кодоном, і кодують вже частинку білку. Але цікаво, що те, що у нас цей код не є відношення один до одного, то що ми можемо кодувати одну ту саму амінокислоту різними триплетами, тобто цими кодонами. Це насправді дуже важливо, потім я поясню чому. По-перше, ну, якщо дуже швидко сказати, якщо у нас буде, відбудеться мутація, скажімо, в одній позиції, якщо ми знаємо, що, наприклад, що там... Сирін, він вам дуже погано видно, але це не важливо, тому що дивіться, наприклад, УСІ, і там далі ми маємо ще УСІ, АГ букви. Тобто, якщо відбудеться мутація от в цій позиції на якусь іншу букву, це не призведе до того, що у нас буде створюватись, наприклад, зовсім інший білок. Якщо казати взагалі про які мікроорганізми
існують, то, звісно, цікаво порівняти їх розмір. Тут, насправді, ну, масштаб не витриманий, але ви можете бачити тут шкалу, що, звісно, ми там можемо починати з атомів, потім у нас будуть якісь протеїни, віруси, бактерії і так далі. І чому вони називаються взагалі мікроорганізмами? Тому що ми не можемо їх побачити неозброєним оком. Тобто нам потрібен мікроскоп або якісь інші засоби для того, щоб детектувати, що у нас взагалі конкретний мікроорганізм присутній. Ми їх можемо поділити на різні категорії, хоча цей поділ не є, скажімо, єдиним. Хтось може ділити інакше. Деякі люди кажуть, що віруси ми взагалі не відносимо до живих організмів, тому що це не є суто клітиною, це просто шмат ДНК або РНК, який закутий в таку захисну оболонку, і він не може розмножуватись поза іншим живим організмом. Тобто це не є самодостатньою живою, скажімо так, істотою, але все одно в йому притаманне розмноження, тому я б навіть все ж таки віднесла це до живих організмів. І тому, скажімо, якщо ми вже говоримо про патогени, то кожен з цих класів має якісь мікроорганізми, які є шкідливими. Тобто патоген – це будь-що, що призводить до якогось захворювання. Це може бути і бактерії, як ви знаєте, там кишкова палочка, наприклад, або віруси, сезонний вірус грипу, ви всі їм хворієте. Хто знає, чим лікується вірус грипу? Нічим. Обов'язково то ви повинні розуміти, що антибіотики – це для лікування бактеріальних захворювань, тому що у нас існує проблема в Україні. Люди йдуть в аптеку, купують все, що вони там хочуть, і лікують сезонний вірус грипу, що насправді призводить до того, що бактерії, які є в вашому організмі, вони поступово виробляють резистентність до тих антибіотиків, тому що ви виживаєте їх постійно. І вже наступного разу, коли у вас буде бактеріальна інфекція, цей антибіотик вже не буде діяти на вас. І або вам пропишуть якісь інші антибіотики, які є більш, скажімо, жорстким в симптомах, або це буде комбінація антибіотиків, або якщо, на жаль, ви заразились якоюсь супербактерією, вам вже нічого не допоможе. Але питання в тому, ну, у нас існує безліч цих мікроорганізмів. Чи взагалі ми можемо їх відстежити? Їх дійсно, не знаю, тисячі, мільйони тут на цьому столі, наприклад, чи будь-де на ваших долонях, або особливо на вашому телефоні. І я трохи змінила контент лекції, щоб він стосувався тих подій, які зараз відбуваються, і щоб вам було цікаво. І я думаю, що немає жодної людини в цій аудиторії, яка б не чула про це. Хто не чув? Всі чули. Добре, а хто може сказати, вибачте, чому цей малюнок тут? Взагалі існує вірусне відео в інтернеті, де красива азіатська дівчина їсть суп з кажанами. Але насправді воно було знято декілька років тому і зовсім не в Китаї, тому, на жаль, інтернетом шириться дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності, яка, на жаль, спонукає людей дуже вороже ставитись до інших людей, конкретно, наприклад, національності, тому що ви там погані, ви якийсь дивний суп їсте, через вас пішла ця епідемія, і що тільки, ну, скажімо, негативно впливає на ситуацію, але це відео не має ніякого стосунку до того, скажімо, як воно розповсюджується, хоча дійсно вірус пішов більш-менш вважають з конкретного місця, це дійсно був ринок диких тварин. Але, однак, через деякі... І тому спочатку вважали, що трансмісія відбувається тільки від
тварин до людини. Але потім через декілька тижнів почали знаходити випадки, коли людина ніякого не мала контакту з цим ринком і зрозуміли, що є ще human-to-human transmission. І цей вірус, він є сімейства коронавірусів. Наразі відомо 7 таких вірусів. І це є спорідненим вірусом до SARS і MERS, якщо ви, хтось з вас пам'ятає ці події, особливо SARS. Тому це не є якийсь зовсім геть невідомий, скажімо так, вірус. І було декілька теорій, взагалі, як він розповсюджувався. Одна із них насправді стосувалась того, що спочатку вірус в кажанах, потім він передається через змії, а потім вже, наприклад, людина його, або навпаки, там змія їсть кажана, і якось це все відбувається. Але, знову ж таки, застосовуючи обчислювальні методи, інші вчені показали, що насправді це не є так, і змії ніяк в цьому не задіяні. І для, в цьому якраз і був застосоване оце коло, того, що, скажімо, ну, ми бачимо, що одна і та сама амінокислота, вона кодується різними триплетами, але певні організми, вони мають, скажімо, схильність до якихось конкретних варіацій оцих альтернативних кодувань. А віруси, вони намагаються мати таку саму схильність, як і хост, тобто як і кінцевий організм, який вони інфікують. Тому, скажімо, якщо я порахую статистичну розповсюдженість конкретних оцих кодонів і скажу, добре, у цього вірусу він схожий на ось цей конкретний організм, то я можу, скажімо, зробити висновок більш-менш, що цей хост, цей організм може бути трансмітером цього конкретного вірусу. І коли перша стаття вийшла, і насправді всі ці статті, вони виходять просто кожен тиждень, спочатку формулюється гіпотеза, начебто вона дійсно має якісь підтвердження, а потім виходить наступного тижня зовсім інша стаття, і вона каже, ні, це зовсім інакше, тому дуже складно за цим всім слідкувати насправді, і все, що ви читаєте просто в ЗМІ, це вже зовсім така поверхнева інформація, і складно, скажімо, розбиратися в цьому. Тобто, а чому вони зробили помилку? Тому що той регіон геному, який вони знайшли в зміях, який вони порівнювали з цією частотою використання цих конкретних кодонів, він був замаленьким, щоб зробити дуже такий потужний статистичний висновок. Тому інша група вчених перерахувала це, сказала ні. І принаймні зараз основна гіпотеза, що все ж таки це кажани, що були початковим трансмітером. І насправді, порівнюючи статистику, видно, що в зоні ризику є пацієнти все ж таки з віком середнім 55 років і вище. Тобто це не значить, що він там заражає всіх повністю, але тут є один нюанс. Є певна група людей, у яких це проходить безсимптомно. І раніше, скажімо, там буквально 2 тижні тому казали, що там діти, вони взагалі не в зоні ризику. Зараз це, наприклад, спростовують і скоріше роблять висновок того, що у дітей це проходить безсимптомно. Тому їх дуже складно ідентифікувати і взагалі будувати оцю конкретну величезну картину епідеміологічного стану. Тому що нам потрібно розуміти, як воно розповсюджується, чому воно розповсюджується і врешті-решт, як зупинити це. Тому що, скажімо, в більш демократичних країнах це складно зробити, складно обмежити рух людини, складно сказати, ти сидиш вдома і ти взагалі не виходиш, але в Китаї вони взагалі закрили всю цю цілу провінцію, не випускали людей, і врешті-решт такі дуже жорсткі міри в такому випадку вони є більш дієвими. Але якщо ми порівняємо статистику з іншими хворобами, насправді конкретна поточна епідемія не є настільки фатальною, тому що, бачите, в SARS це 9%, в MERS це взагалі 34%, але це
ну, ці цифри треба ще передивитись, тому що, можливо, було таке, що якщо вірус потрапляє в країну з дуже низьким рівнем системи охорони здоров'я, то люди вмирають навіть не через те, що вірус дуже агресивний, а то, що через те, що їм невчасно, ну, не надали допомогу, тому рівень смертності може бути вищий, тобто за інших причин. І якщо ви бачите, звичайний грип відсоток, ну, десь близько 1%, порівняно з близько 3% конкретної поточної епідемії. Насправді, ну, дійсно, в відсотках складно сказати, скільки це людей, кожне людське життя дуже важливе, але навіть виходячи з цих цифр, мабуть, ще рано піддаватись якійсь там паніці чи щось таке. І як вона передається, це людина від людини, а якщо там людина кашляє і вона розповсюджує в повітря саме крапельки води з вірусом, або, наприклад, не знаю, ця крапелька потрапила на стіл, ви потім взяли рукою і собі в око. Тому в такому випадку ви можете заразитись. Але воно не передається через повітря, через сухе повітря, якщо в ньому немає цієї конкретної крапельки води, коли людина кашляє. На жаль, є дослідження, які кажуть, що віруси цього сімейства можуть виживати на поверхні, на металевій або скляній, аж до 9 днів. Це насправді довго, але достатньо протерти поверхню якогось дуже концентрованим спиртом, і це знищить вірус. Симптоми, насправді, для мене є досить звичайними. Останнє – це задишка, це коли ти не можеш нормально дихати, в тебе дуже таке важке дихання. І переходячи вже до якихось конкретних систем або спроб моніторингу, я потім розповсюджу, або насправді ми можемо це зробити зараз. Насправді все, що я знаходила, це зазвичай якісь розробки конкретних університетів, конкретних навіть дослідних груп, того, що, на жаль, якісь організації типу WHO, World Health Organization, вони дуже великі, інколи їм дуже складно створити щось дуже швидко. Тому більш маленькі, більш мобільні групи вчених, або, наприклад, це може бути industry partner і якась research lab, вони швидше продукують якісь результати, які можуть допомогти моніторити ситуацію в реальному часі. Як, наприклад, це система з Джон Хопкінс Юніверсіті, і тут навіть, якщо збільшити, можна побачити цей один кейс з України, якщо ви бачите. Я не знаю, як, чи ви слідкуєте, але зараз єдиний тільки зареєстрований випадок в Україні в Чернівцях, і людина приїхала з Італії, вона там відпочивала, але вона була досить швидко ізольована, і, ну, поки що немає свідчень про те, що це може привести до якоїсь більшої ескалації. Ну, якщо ми бачимо, це скільки заражених, половина з них вже одужала, і тільки 3500, на жаль, померло. Ну, ви можете потім використати мою презентацію, перейти, покласти, тому що тут багато всяких статистичних штук. І, ну, зробити, ну, це, можливо, виглядає не дуже складно, тому що це просто якась мапа, там, як в Google, якісь там цифри, але це означає, що про кожного пацієнта хтось повинен знати, хтось повинен цю інформацію записати, хтось повинен ввести її в якусь систему, хтось повинен нормалізувати клінічні дані. Тому що, наприклад, навіть просте число, яке каже тобі рівень смертності конкретної вікової групи, це вже міні-дослідження. Того, що тобі треба порівняти з таким же рівнем, наприклад, в звичайному грипі, тобі потрібно знати, що ця людина конкретного віку, опитати їх, внести все.
існує дуже така цікава наукова галузь, як генетична епідеміологія. І в цьому випадку, випадку дослідження коронавірусу, вона надзвичайні просто результати надає, дуже цікаво. І це не було б можливо без розвитку сучасної технології, такі як секвенування. Того, що, ну, наприклад, як в Україні було діагностовано, ну, звісно, у людини взяли якийсь зразок, це, можливо, просто був мазок ротової поверхні, але вони не робили повну розшифровку геному, скажімо, цього вірусу. Того, що вони знають конкретну ділянку в цьому вірусі, не дуже велику, яку вони можуть використати для того, щоб перевірити, чи взагалі це конкретно цей вірус. Однак, якщо ти хочеш дослідити, ну, якщо ти хочеш створити вакцину, яка, на жаль, не буде створена дуже швидко, це, мабуть, може рік пройде, перш ніж це зможуть зробити, ти повинен розшифрувати весь геном, тобто, ви бачили там всі ці літери А, Г, Т, С, ти повинен знати всю цю послідовність. І це, звісно ж, було зроблено більш-менш швидко в Китаї, і не тільки з одного пацієнту, а з сотні пацієнтів і так по всьому світу, для того, щоб взагалі зрозуміти, чи мутує цей вірус, як швидко він мутує, і що нам з цим зробити, тому що наразі немає ніякої вакцини проти нього, як я сказала, і лікування – це, скажімо, підтримуючи скоріше, якщо там у людини вже гострий респіраторний синдром, то її підтримують, навіть, не знаю, там переливання крові роблять, якщо нирки відмовляють. І що ми знаємо про цей конкретний вірус, це те, що інкубаційний період приблизно тиждень, ну 5-7 днів, це значить кожні 7 днів, людина може заразити наступну людину. Чому так відбувається? Тому що поки в неї немає симптомів, вона не кашляє, скажімо, вона не так активно розповсюджує, тому що вона, навіть якщо вона перебуває в якомусь середовищі серед багато людей, тільки після виникнення перших симптомів вона починає бути активним розносчиком. Для цього вірусу ми знаємо, що рівень мутації – це приблизно один нуклеотип, тобто одна літера, десь раз на 2 тижні, тобто двічі на місяць. Це, насправді, не є так дуже, ну, таким дуже швидким мутуванням, і це не призводить кожного разу до того, що вірус стає, ну, зовсім іншим. Тобто, скоріш за все, як коли буде розроблена вакцина, це буде єдина вакцина для всіх цих підвидів вірусу, можливо, декілька її варіантів. Тобто це значить, що через кожні 14 днів ми можемо передати наступній людині вже трохи видозмінений вірус. І це дає нам змогу, насправді, сказати, який вірус був батьківським, а який був, ну, скажімо так, дочірнім, тобто з якого вірусу пішов, наприклад, вірус, який ми секвенували в останню чергу. Тому що якщо ми вважаємо, що, наприклад, ну, нехай у нас це дуже коротенький геном з 4 літер АТТТ, АТЦТ і ГТЦТ. Якщо ми порівняємо ці 3 рядки, ми бачимо, що між цим і цим рядком різниця в 1 літеру, між цим і цим в 1 літеру, а між цим і цим в 2 літери. Тобто, якщо, ну, ми використовуємо, ну, зовсім просту модель, чисто ми, наприклад, рахуємо відстань між рядками, ті, хто вивчають computer science, знають, як це називається? А кого відстань? На H починається? Ага. Да. Відстань Хемінга, то ми можемо будувати, скажімо, філогенетичне дерево ось цих мутацій. І є ось такий просто чудовий проєкт, який називається Next Strain, який збирає з усього світу секвеновані геноми цього коронавірусу і будує, скажімо, модель розповсюдження цього вірусу взагалі worldwide.
Це безпрецедентні насправді результати того, що зазвичай, ну, скажімо, публікація якогось геному, ну, це не дуже швидкий процес. Спочатку ти секвенуєш, потім ти робиш збірку цього геному, потім ти, наприклад, пишеш якусь статтю, потім ти завантажуєш геном в якийсь класичний репозиторій для завантаження геномів. І відбувається якийсь час, поки пройде перевірка, потім, не знаю, там, ти отримаєш рецензію на свою статтю, і врешті-решт цей геном публікується, і, можливо, хтось його подивиться, або, можливо, комусь він потрібен. А оскільки в таких складних умовах, то люди почали публікуватися це дуже швидко, без всіляких там статей, аби тільки для того, щоб інші лабораторії десь в іншому кінці світу, вони могли взяти цей геном, порівняти і сказати, у нас цей штам, а може це взагалі не коронавірус, а якась інша епідемія. І ми можемо сказати, що, наприклад, знову ж таки, вам не дуже видно, але ми можемо перейти, і у них є просто чудова зараз інтерактивна мапа, яку ви, знову ж таки, можете потім подивитись. Бачимо, як воно почалось в Китаї, як такий, ну, єдиний великий центр, а потім поступово розповсюдилось і вже такими меншими, не знаю, як це сказати, меншими клаптиками, скажімо, на мапі. Але ну, ви бачите, як воно зменшується, це не значить, що вірусу стало менше, того, що ці дані, вони базуються, знову ж таки, на секвенованих геномах. Це, по-перше, можливо, ще не відсеквенували, не розшифрували цю генетичну інформацію, не додали в якийсь там відкритий репозиторій. По-друге, все одно навіть з розвитком технологій це все ж таки складніше, ніж звичайні тести, які просто дозволяють тобі сказати, чи є вірус, чи ні, тому що вони кажуть тобі, ну, розшифровку всього геному. Тому, наприклад, в більш бідних країнах, наприклад, таких як наша, це швидко не роблять і не зрозуміло, чи взагалі зроблять. Того, що для секвенування потрібне конкретне обладнання, яке дозволяє це зробити. Також ми можемо подивитись так само, як відбувалось розгалуження цих, ну, скажімо, штамів вірусів. Тобто ви бачите, що насправді це не один і той самий вірус, хоча, ну, рівень ідентичності у них, мабуть, 99%, але ми не знаємо, чи призведе якась конкретна мутація на якомусь, ну, конкретному кроці, який ви бачите, настільки значні зміни, що це буде потребувати вакцини. Поки що до цього не призвело, і ми не знаємо, чи призведе. І питання в тому, чи ми можемо побудувати якусь таку модель, наприклад, використовуючи ці дані для тренування моделі, яка б нам сказала, що з імовірністю, наприклад, 80% через 3 тижні ми отримаємо новий штам, який буде, для якого ця конкретна вакцина, яку ми тільки що розробили, вона не буде працювати. І це одне із завдань цих глобальних систем моніторингу. По-перше, всі ці випадки документувати, заносити в якісь відкриті бази даних, зберігати ці розшифровані геноми, робити їх обробку і робити якісь статистичні припущення щодо того, щодо розповсюдження. Хотіла б ще сказати на конкретних прикладах взагалі, що це нам може дати, тому що для звичайних, для систем охорони здоров'я стоїть питання, як швидко можна це взагалі припинити і ізолювати. Того, що, наприклад, в Бразилії
перші два випадки, які були занотовані, спочатку думали, що це від одного пацієнту більш-менш передалося і іншому, але потім, після того, як вони секвенували, також вони дізналися patient travel information, тобто куди вони взагалі їздили, куди вони літали, тобто особисту інформацію. Вони зрозуміли, що ці два випадки не пов'язані між собою. Це значить, що у них є два різних джерела розповсюдження вірусу, їм потрібно їх обидва, скажімо так, закривати. На заразі відомо, що в Європу цей вірус прийшов з декількох різних шляхів, і дуже цікаво, що навіть знайшли конкретне перше джерело, яке пішло з Німеччини, і, на жаль, ця епідемія, яка зараз відбувається в Італії, вона також є, скажімо, родом з Німеччини, там, як це називають, пацієнт номер один, якщо ви чули, це значить перша людина в країні, яка захворіла на це, і це був якийсь бізнесмен, у якого була зустріч з китайським колегою, який тільки прилетів, скажімо, з Китаю, він заразився, і потім Мексика, Фінляндія, Скотланд і Італія, Шотландія, Італія, скажімо... Ні-ні. Це значить, що він контактував з ще з кимось, хто потім полетів, скажімо, в Італію. Просто спочатку думали, що цей кейс дуже швидко ізолювали з цим бізнесменом з Мюнхену. А виявилось потім ні, того, що після того, що там декілька тижнів пройшло, вони секвенували, тобто розшифрували геноми вірусів, які вони знайшли в Мексиці, там в Італії, вони зрозуміли, що вони не дуже схожі на цей мюнхенський випадок, і що це було джерело цього розповсюдження вірусу. Це значить, що, наприклад, якщо ми зможемо зробити це ще швидше, тому ми можемо, скажімо, якось конфігурувати ще глобальні системи перевезення людей. Або якісь робити redistribution, наприклад, не літати там через Італію, тому що, наприклад, навіть є, якщо у вас зв'язаний рейс, тобто ви маєте трансфер, скажімо, в автоматичному режимі система може підвестуватися так, що окей, ми там всі перевезення, авіоперевезення, там зробимо тепер трансфер не через Італію, а через якусь країну. Це як просто приклад того, що така система глобального, скажімо, моніторингу сповіщення, вона насправді торкається дуже багатьох сфер життя людини. На жаль, не завжди це демократично, тому що, скажімо, мені ніхто не може заборонити зараз поїхати в Італію, але з точки зору суспільного здоров'я, скажімо, я роблю неправильний крок того, що я наражаю на безпеку потім тих, хто зі мною спілкується, якщо я поїду в Італію, заражуся, потім повернусь в Україну. І цікавий також випадок був в Штатах, там пацієнт номер один захворів і був знайдений, ізольований, і пройшло принаймні 2 тижні або навіть 3 тижні, до того, як вони знайшли пацієнта номер 2. І вони думали, що це взагалі не пов'язано між собою, тому що занадто багато часу пройшло. Ви пам'ятаєте, що інкубаційний період всього 7 днів. Але коли вони посеквенували ці геноми, вони зрозуміли, що це все ж таки один і той самий випадок. І вони, можна це назвати cryptic transmission. Це коли, на жаль, інфекція передається наступній людині, у якої хвороба відбувається безсимптомно. Її не ідентифікують, вона ходить серед інших людей, вона заражає потім когось іншого, у якого врешті-решт симптоми проявляються. Тобто, здається, вони назвали це так, тому що вони, тобто, чи в Вашингтоні було спочатку. Тобто, це їх був пацієнт номер один в Штатах, і вони його знайшли щось там перед January 15. Потім пройшов якийсь час, і пацієнт номер два, тут видно, що навіть через місяць. Але оскільки вони його ізолювали раніше, тут, десь, вони думали, що це ніяк не пов'язано, а
застосувавши методи генетичної епідеміології, тобто розшифрувавши геном і, ну, знову ж таки, якщо можливо, вони навіть застосували супер цей простий метод, сказали, що у нас distance between genomes, тобто відстань між геномами дуже маленька. Наприклад, вони могли взяти всі два геноми зі Штатів і порівняти з третім геномом там, з Італії або з того ж, з тієї ж провінції Ухань, і сказати, що наші два зі Штатів більш схожі, тому ми знаємо, що це був той самий трансмішн. А потім ціла низка людей підключається і намагається зрозуміти, а з ким контактувала людина і взагалі, що вона робила. Так вони в Китаї насправді зменшили ризик дуже швидко, тому що вони цілі команди людей найняли, які просто опитували людей, які захворіли, буквально з ким вони там, не знаю, в магазині сказали йому привіт. І все, і вони потім знаходили тих людей, з якими вони спілкувалися, десь в половини вони, чи в третини, врешті-решт ідентифікували вірус. Але це не значить, що він настільки заразний. Просто потрібно дотримуватися дуже базових елементів гігієни, тобто банально мити руки або там триматись на відстані 1 метр від людини, яка кашляє, ну, скажімо так. Тобто цей cryptic transmission – це дуже є величезною проблемою. Грубо кажучи, для, там, не знаю, для вчених або для епідеміологів було б легше, якби кожна людина виявляла якісь симптоми. Тому що ми одразу б її ідентифікували, ізолювали і, ну, намагалися зрозуміти, як вона заразилась. Це потім подивитись більше ресурсів цього приводу. Такі, які, скажімо так, фактичну інформацію містять, того, що зазвичай, на жаль, все ж таки всі новини, вони мають більш якийсь політично-економічно-соціальний характер. І мені навіть було з тих тонн лінків знайти саме просто чисту інформацію, яка стосується конкретно захворювання. І питання в тому, що, чим ми наразі володіємо, які у нас є методики визначення секвенування, розшифровки цих геномів. Це дуже типовий графік. Він про те, що десь там з 80-х років і до цього часу ми маємо дійсно майже, ну, безпрецедентне збільшення взагалі швидкості секвенування і кількості секвенування з розвитком новітніх технологій секвенування, яке призвело до того, що, скажімо, ціна секвенування, вона знизилась там буквально до сотень доларів, тобто навіть зараз у нас, правда, здається, немає локальних проєктів, які роблять повне розшифровку геномів, але, мабуть, всі чули 23andMe. Це ж не по нас. Екзомне? Я не пам'ятаю, якщо чесно, але, ну, скажімо так, є дві цілі. Багато людей це робить для Ancestry, тобто для того, щоб тобі вислали графік, в якому написано, що ти там на 50%, не знаю, європеєць, там на 20% ще хтось і так далі. Або, наприклад, геномні якісь мутації, якщо ти підозрюєш, що в тебе є якісь генетичні хвороби, але є більш конкретні випадки, якщо в тебе вже дійсно точно, ну, направлення, наприклад, від лікаря, що тобі потрібно повногеномне секвенування, або це буде rare disease, рідкісна хвороба, або це, наприклад, онкоможливе захворювання, того, що, ну, знову ж таки, на жаль, у нас це не дуже практикується, але в провідних клініках онкологічних застосовують підходи персоналізованої медицини, тобі не просто приписують якийсь препарат, який всім приписують для конкретної хвороби,
спочатку тобі секвенують геном, а також потім транскриптом, щоб подивитися, які гени активні, які ні, в яких генах є порушення, і тоді тобі вже приписують, наприклад, комбінацію препаратів. Але знову ж таки, це потребує дуже швидко секвенувати, тому що, на жаль, там, наприклад, онкологічні захворювання, вони також розвиваються настільки швидко, якщо, ну, в конкретних випадках, що якщо ти там секвенуєш ту саму пухлину через місяць, це, можливо, буде вже інша пухлина. Як виглядає, ну, схематично, скажімо, експеримент секвенування, це РНК-секвенування, але ДНК-секвенування насправді так само. Скажімо, у нас є молекула РНК, ми робимо з нею комплементарну молекулу ДНК і її рубаємо на шматки. І саме ці більш маленькі фрагменти ми вже секвенуємо. Це так, так зазвичай це відбувається методом sequencing by synthesis, тобто секвенування синтезуванням, того, що ми просто збільшуємо кількість цих маленьких фрагментів, ми їх синтезуємо більше, більше і більше, того, що нам потрібно якось їх врешті-решт порахувати. Якщо це був експеримент РНК-секвенування, ми хочемо сказати, що активність гену А, ось наш ген А, наприклад, менше або більше, ніж активність гену Б, то врешті-решт, ну, якщо грубо кажучи, то у нас цих фрагментів, які потім ми можемо на референсний геном картувати, у нас їх буде просто більше. Ми їх порахуємо, скажемо, що ось цей ген активний вдвічі більше, ніж інший. ДНК-секвенування, тобто розшифровка геному, вона, в принципі, відбувається схожим методом. Врешті-решт, ну, ми маємо такі піки, які ми можемо конкретним чином інтерпретувати. Тут, насправді, багато зашито дуже обчислюваних методів, того, що там і нормалізація відбувається, того, що у нас гени різної довжини, гени можуть трохи по-іншому працювати. Біологи знають там альтернативний сплайсинг або там альтернативне поліаденилювання. Тобто є дуже багато таких механізмів, які дуже роблять роботу якогось computational biology складною. Ну, воно на картинці виглядає просто, а потім це там тонни коду чи щось таке. Так виглядає секвенатор. Насправді, ну, я не дуже детально розповідаю про секвенування, ви можете потім перейти за цим посиланням і подивитись коротеньке відео на 5 хвилин, здається, від Illumina, того, що це зараз є монополіст на ринку секвенування. Illumina, ця технологія, вона так зване short read sequencing, тобто вона дозволяє нам ідентифікувати короткі послідовності, ну, тобто ці маленькі фрагменти, які, оскільки їх багато, ми потім можемо її зліпити і зробити реконструкцію всього геному. Не так давно, десь рік тому, Illumina купила іншого великого виробника технології секвенування, який називався Pacific Biosciences, і у них була зовсім інша технологія Long Read Sequencing. Це, ну, дуже довгі такі фрагменти, ти міг ідентифікувати, які мають, ця технологія має свої переваги і недоліки. Недолік – це більший рівень помилок, але перевагою є те, що ми можемо досліджувати всякі структурні зміни на великих, скажімо так, ділянках ДНК. Також альтернативною технологією, також Long Read Sequencing, є наразі Oxford Nanopore Technologies. Ось сам секвенатор, він дійсно портативний. Якщо дуже заходіти, можна його навіть собі дозволити. В Україну вони його надсилають, ви просто заходите на сайт, клікаєте кнопочку «Buy», знімається $1000 з вашої картки, і ви маєте секвенатор. Цікаво, що він транспортується в таких коробках з овечою шерстю.
вона називається «wool cool», «wool» від шерсть, «cool» від холодний. Того, що ну, він повинен транспортуватись в температурі, здається, плюс 4. Ну, дійсно, є трохи проблема з цим, того, що було помічено, що чим далі країна від UK, від United Kingdom, тим гірше стан, скажімо, самого секвенатора, тому що він має expiration date, через те, що він має зовсім іншу технологію, він пропускає one strain of DNA, один ланцюг ДНК через таку білкову пору. Тобто він не синтезує нічого, як Illumina, він, скажімо так, пропускає цю нитку і він зчитує інформацію. На жаль, він може зчитати інформацію тільки з трьох одночасно нуклеотидів, але ну, вони, скажімо так, перекриваються. Це дає змогу нам отримати ну, дійсно такий дуже багато сигналу, який потім ми можемо змогу намагатися розшифрувати таким чином, що, наприклад, ми можемо синтезувати послідовність ДНК, де буде тільки А-А-А-А-А, або якась інша послідовність, яку ми заздалегідь знаємо. То ми знаємо цю послідовність, ми пропускаємо через секвенатор, ми, скажімо, отримуємо цей сигнал, а потім застосовуємо fancy machine learning techniques і отримуємо результат, тобто розшифровуємо. Перевагою цього секвенатору є, по-перше, доступність того, що дійсно це не супервеличезна ціна, того, що секвенатори Illumina – це мільйони доларів. По-друге, мобільність. Ви бачили цю коробку і цю маленьку штуку, ну, менше, ніж мій телефон. Це значить, що ці секвенатори вже застосовувались в дослідженні Еболи, коли не так і давно був спалах, здається, знову, ну такий міні-спалах. І вони прямо там на місці секвенували, щоб ну, не треба було нікуди їхати, транспортувати цей небезпечний біоматеріал. Але питання в тому, чи ми взагалі можемо це передбачити, тому що все, що зараз я показувала, це скоріше було моніторинг. Ми вже знаємо, що ця проблема відбувається. Скажімо, ми знаємо більш-менш шляхи, як ми можемо робити цей biopathogen tracking, то, що ми секвенуємо, ми кажемо, ось це наше філогенетичне дерево, і там, наприклад, з Німеччини цей вірус розповсюдився кудись там в Італію. Знову ж таки, вам дуже погано видно, але ви потім можете прочитати це в презентації. Я не знаю, чи читали ви це, але там багато в інтернеті також було смішних повідомлень, що там в цій провінції Ухань була секретна лабораторія, яка займалася якраз дослідженням цього коронавірусу. І вона буквально там за кілометр від того ринку, де це відбулось, це, звісно ж, вони зробили цей вірус і випустили його, і цей поганий Китай, вони там, не знаю, створюють зомбі-апокаліпсис. Але ну, для вченого, який досліджує цю тематику, звісно, це дуже смішно, тому що, наприклад, ця стаття 2015 року, 5 років тому, розповідає про небезпеку цих коронавірусів кажанів, які ще не були ну, на той момент ідентифіковані як джерело інфекції, що це може відбутися. Тому що вони взяли цей вірус, там трохи модифікували, вони заразили там якихось мишей, наприклад, ну ви можете детальніше почитати, і сказали, що миші там розвинули такі-то симптоми, вони там вижили, не вижили, і от ми кажемо, що існує така небезпека. Ну, просто цих статей ну, немало, і, звісно, це не означає, що кожен вихід такої статті повинен результувати в якусь паніку або щось таке, але це вже якийсь метод, який може дозволити нам сказати, що є потенційний ризик, ну, розвитку хвороби з конкретного джерела, тваринного джерела, і ми можемо, наприклад, змінити якусь соціально-економічну тактику, не знаю, закрити ті ринки з wild animals чи щось таке. І нарешті я підходжу до проєкту, безпосереднім учасником якого
є наша лаба, а також насправді дуже багато людей приймали в цьому участь, мається на увазі волонтерів, які навіть не є там біологами чи конкретно пов'язані з наукою, це, не знаю, там фотографи, митці, того, що це, ну, скажімо так, суспільна проблема, і добре, коли люди розуміють, що відбувається в незалежності від того, чи є в тебе науковий бекграунд, чи ні. І метою цього проєкту взагалі дослідити метагеноми міських середовищ. Метагеноми – це сукупність всіх геномів мікроорганізмів, які ми можемо знайти в середовищі, побудованому людиною. Того, що, на жаль, зараз зазвичай досліджними є, наприклад, середовище клінік, шпиталів, того, що, звісно, там люди вже хворі, у них знижений імунітет, їм, вони легше хворіють, вони більш часто починають бути резистентними до декількох антибіотиків. Скажімо, ще більш ще дослідженими є livestock farms, це, ну, тваринні ферми, то, що там застосовують, знову ж таки, дуже багато антибіотиків, щоб, ну, кури там не хворіли і не вмирали, і компанія мала прибуток. А потім, що стосується, наприклад, знову ж таки, пов'язане з клініками, але коли вони свої сточні води, наприклад, кудись там випускають чи щось таке, або також, здається, якщо чесно, пов'язане з agriculture, теж якщо використовують якісь там пестициди чи щось таке, що може знову ж таки призвести до резистентності якихось там конкретних мікроорганізмів. Трошечки про таке, що таке метагеноміка, знову ж таки, як досліджують всі ці віруси або там, не знаю, бактерії. Я, наприклад, взяла зразок з цього столу, я поклала його в чашку Петрі, я там насипала в поживне середовище, дала їй їсти і чекаю, поки ці бактерії виростуть. Потім я дивлюсь, там якісь колонії виросли, я беру якусь конкретну колонію, там вже багато бактерій, я можу їх дослідити конкретно. Але це довго, і тому я можу сказати, давайте я все, що тут зібрала зі столу, я одразу просеквеную. Але проблема в тому, що коли я це просеквеную, я отримую, ну, такий набір, знову ж таки, цих коротких фрагментів, але з різних геномів. Тому мені потрібно якимось чином сказати, що там організм А, Б, С, Д. І, ну, найпростіший варіант – це, скажімо, взяти гени-маркери, тобто гени, які притаманні тільки конкретним організмам, і сказати, добре, у мене є цей набір генів, я скажу, що там набір такий мікроорганізмів. Інші підходи – це індексування мільйонів геномів і намагання, скажімо, зробити пошук всіх моїх знайдених фрагментів серед цих індексованих геномів. В принципі, можна навіть порівняти з індексацією якихось там пошукових engines, там якогось Google чи щось такого. Це конкретний приклад був дослідження, зроблено в Сакраменто. Вони збирали з кожної станції трамвайної по 3 зразки, намагаючись зрозуміти, чи взагалі є якийсь фінгерпринт конкретний в цій станції. І коли перший раз я подивилась на ці дані, вони, ну, не мали ніякого сенсу, того, що, знову ж таки, вам не дуже видно, але тут кожна станція має свій колір. І чомусь вийшло так, що з трьох зразків завжди групувалося два, а один був якийсь зайвий. А потім, коли я більш детально почитала метадані, того, що той, хто збирав зразки, він дуже молодець, він записав, ну, все, що він бачив, там, йшов дощ, або людина там доторкнулась до цього місця. І виявилось, що один зразок завжди мав якусь таку відмінність, яка призвела до того, що цей склад мікроорганізмів, який ми знайшли в цьому зразку, він був відмінний. Це відбувається, ну, приблизно так. Зазвичай кожного року ми маємо один якийсь конкретний день, де ми глобально по всьому світу збираємо зразки. Щось на зразок вушної палички у нас є. Ми її дуже довго і нудно треба терти поверхню. Потім ми її в пробірку
засовуємо, потім ми централізовано це надсилаємо в конкретну лабу, там відбувається секвенування, і ми врешті-решт розшифровуємо геноми. Це мапа 2019 року, знову ж таки, ви можете перейти за посиланням і подивитись. Ви можете клікнути на конкретну країну, подивитись, де було це зібрано. І які там метадані? Метадані – це, наприклад, матеріал поверхні, це було дерево, чи скло, чи може це був граніт, чи щось таке. Потім, з якого міста зібрано, який клімат в тому місті, температура, не знаю, там середня річна і так далі. Або що це за тип був поверхні, бо це може бути там поручень, якщо ви їдете там в тролейбусі, в трамваї, чи в метро і так далі. Це як відбувалося збір зразків в київському метро. Це було дуже весело. Але я думаю, цього року ми не будемо збирати так аж багато зразків. Тому що насправді це дуже складно, це завжди забирає. Ми намагаємося зробити це в один день, того, щоб уникнути цю batch-ефект, коли ти збираєш в різні дні, це може бути різна кількість людей, це вже інший експеримент. Тому ми це робимо за один день, ти завжди думаєш, ти зробиш це за 2 години, а потім ти там цілий день ходиш. Але цікаво, що насправді ви можете бачити, що людям пофіг. Насправді цього року було більш позитивно, більше підходило людей і питало з цікавістю, не просто, що ви тут робите, йдіть звідси, а якось розпитувала, чи це науковий експеримент, чи що ви тут робите. Ми намагалися насправді не дуже привертати увагу, тому що у нас були і курйозні випадки з викликом чергових постанцій. Мій колега Стас, який буде проводити практику разом зі мною, він може розповісти, як він відбивався від чергових постанцій. І вчора буквально ми у нас з цьому консорціумі зазвичай раз на місяць у нас conference call, і ми обговорюємо взагалі, що ми будемо робити для цього City Global Sampling Day, або взагалі поточну ситуацію. І ми якраз обговорювали, чи можна взагалі дослідити розповсюдження коронавірусу. І для цього нам потрібно ще air sampling, тобто не просто з поверхні, а ще з воздуху. Деякі міста це робили з цим девайсом, цей такий тубус з фільтрами, дуже нудно збирати, ти просто ставиш його і чекаєш там півгодини чи навіть більше, поки воно пропускає повітря на фільтри. Але, як я зазначала раніше, в сухому повітрі не повинно бути вірусу, тому цей девайс, скоріше за все, не може ідентифікувати. І, можливо, цього року ми спробуємо інший девайс, який конденсує крапельки води з повітря і збирає так званий liquid sample, який одразу можна там на секвенування, грубо кажучи, подавати. Звісно, вони пишуть, що він портативний, але він не дуже так вже і маленький, тому стоїть насправді проблема ще технологічна розвитку таких напрямків, не просто там обчислювальних, а ще пов'язаних з розробкою конкретних приладів. В принципі, деякі результати ми вже отримали, базуючись на даних, які ми зібрали з 58 міст. Близько 4 тисячі семплів і 4,5 тисячі ідентифікованих мікроорганізмів, з яких 10 тисяч, скажімо, taxonomy defined, мається на увазі, що ми змогли знайти референтні геноми або схожі геноми, вже які є в базі даних. А знайшли ще 10 тисяч, майже 11 novel predicted viral species. Це, скажімо так, кандидати на нові віруси. Це не означає, що вони там будуть інфекційні чи патогенні, але, скажімо, це вже перший крок до того, для створення глобальної, скажімо, системи, яка б сказала, наприклад, що ми раніше, в 17-му році зібрали там семпл, і ось ми знайшли цей вірус, а потім ми його знайшли ще десь. Тому що ті системи, які ми зараз, вони працюють з даними
вони чекають, коли дані ми отримаємо. Вони не збирають, скажімо, заздалегідь те, що ми робимо в цьому проєкті. Кольорами тут позначені регіони. Це, скажімо, це метод схожий на PCA, також Dimensionality Reduction Technique, але називається UMAP. І цим ми, скажімо, перевіряли, чи взагалі є якась тенденція, що різні там регіони, наприклад, East Europe, West Europe, Asia, чи щось таке, вони мають якісь distinct biological profiles. І дійсно, так, звісно, це obvious, якщо ти кажеш, там континенти розрізняються, але було цікаво побачити, ну, що дуже легко, скажімо, відрізнити, що це місто знаходиться на острові, або це якась конкретна, ну, конкретна ніша кліматична з якимось дуже специфічними організмами. Цікаво, ще ми робили viral analysis, тобто ми порівнювали кластери вірусів, яких ми знаходили в різних зразках з різних міст. І якщо чим більше ці кластери були схожі один з одним, тим, ну, тим жирніша ця лінія зв'язку. Звісно, це не означає, що воно передається прям так, але якщо, наприклад, накласти цю схему на схему авіасполучень, можливо, ми, ну, знайдемо якусь дуже велику кореляцію. На жаль, ми не змогли вирішити дуже багато питань і ще повинні вирішити. І це зазвичай стосується, ну, з величезними обсягами даних, тому що якщо у нас зараз близько 5000 секвенованих зразків, вони можуть бути і там один зразок і 300 МБ, а може і 6 ГБ, це залежить від глибини секвенування. Тому ми зазвичай працюємо з величезними обсягами даної, і кожного року її стає все більше і більше, тому що ми кожного року збираємо, щоб зробити longitudinal study. Не просто сказати, ну, ось в цьому місці там такий набор мікроорганізмів, що, до речі, може застосуватись також в дослідженнях криміналістичних, того, що, ну, це поки що з трошки футуристично, але вже деякі випадки є того, що, наприклад, не знаю, там, коли ви дивитесь фільми, там, на підошві знайшли якусь землю чи пісок, який тільки там в конкретному регіоні, тому зловмисник був звідти. А ми можемо це не з піском зробити, а, скажімо, з набором мікроорганізмів. А також, звісно, величезна проблема індексації всіх цих для швидкого пошуку. Потім зможете подивитись на цей ресурс, також він був створений в рамках цього проєкту. Скажімо, ви секвенували якийсь організм, і ви хочете зробити пошук по нашій базі, а чи знаходився десь цей організм в якомусь зразку, в якому місці. Це ви можете зробити з цією, з цим ресурсом. Це опис пайплайну, але я, мабуть, не дуже буду зупинятися, тому що хочу більше залишити на питання і трошки більше про практичні. Ми намагалися якусь таку сформулювати задачу, щоб її можна було швидко зробити, і щоб вона була сама в собі зрозуміла. В ході проєкту ми зрозуміли, що насправді за цим профілем мікробіологічним ми можемо ідентифікувати місто стотнічу там буквально 95-8%. Це дуже багато. Тобто, наприклад, я там завтра піду візьму зразок в метро, просеквеную, потім завантажу дані в цю моделі, вона скаже, що так, це було в Києві, наприклад, а не десь. Але проблема, ну, це supervised classification, тому що ми знаємо лейбли, ми знаємо, що це було з конкретного місця, ми можемо тренувати моделі, знаючи. Але проблема в тому, що якщо ми візьмемо просеквенований зразок з міста, яке ще не було досліджене, ми, на жаль, не отримуємо такої точності, і це наразі є проблема, але це не значить, що це не можна вирішити. Можливо, можна робити, ну, скажімо, на цьому графіку, знову ж таки, вам не видно, це точність класифікації не міста, а конкретного типу метаданих. Наприклад, перше – це population. Тобто ми зрозуміли, що ми можемо зробити prediction of the city population з дуже високою точністю.
Тобто міста більш населені людьми, вони також мають distinct profiles. Це значить, там, можливо, більше бактерій, або, можливо, ці бактерії більш асоційовані, скажімо, з геномом шкіри людини, тому що більше людей ходить, більше людей торкається поверхні. Але, наприклад, чомусь клімат, ну, можливо, це насправді не дуже дивно, тому що якщо взяти наше метро, воно знаходиться глибоко під землею, воно не має такого безпосереднього стосунку з тим, ну, якщо брати станції під землею, а не ті, що, наприклад, на Лівобережжя чи там Дніпро. Тому, скажімо, це ізольований environment, і клімат не є таким визначальним фактором, а ще проблема тут насправді актуальності даних. Тому що навіть клімат в Києві, він змінився там з якихось там 80-х, 70-х років, тому що колись не було Київського моря, колись клімат був більш, скажімо, континентальним. Зараз хтось каже, що клімат взагалі морський. Ви бачите, ну, воно змінюється кожного року. Цього року дуже тепла зима, а оскільки температура змінюється і склад мікроорганізмів змінюється. Тому це насправді питання відкрите. І на практичному ми спробуємо побудувати класифікатор, щоб для того, щоб визначити конкретно яке місце, ну, місто. Тому що всі дані цього проєкту є відкритими. Це насправді дуже важливо. Вони навіть є відкритими до конкретної фінальної публікації, тобто в практичному ви отримаєте Google Collab файл, і там буде лінк на скачування data packets, тобто пакету, скажімо, результатів конкретно в цьому проєкті. І я думаю, що у нас якраз 10 хвилин на питання, да? Питання. А ми не дуже зрозуміло, звідки береться така велика точність, коли ми намагаємося з'ясувати, яке, з якого міста зразок, якщо ми саме дослідили, так? Якщо ми, наприклад, у багатомільйонному Києві, ну, зразок беремо всього на станції метрової. Ну, насправді, ми намагалися покрити велику кількість станцій. На жаль, не всі зразки були секвеновані, тому що ну, на такий масштабний проєкт складно інколи знайти фінансування. І, здається, для цього класифікатору, для цього було застосовано близько 80 зразків, ну, саме з Києва. І це, мабуть, я не пам'ятаю, скільки станцій, можливо, 16, а можливо, більше. Але проблема в тому, що для того, щоб конкретно відповісти ще на ваше питання, треба зробити time series analysis. Це взяти, наприклад, прийти в один день на одну станцію метро і взяти зразок з одного того самого місця. Тому що, наприклад, людина доторкнулась, вона внесла якісь мікроорганізми, але оскільки там якесь ком'юніті мікроорганізмів вже живе, через певний час воно нормалізує стан. Ну, навіть якщо ти вносиш якийсь мікроорганізм. І це питання відкрити. Оцей це ехо того, що я доторкнулась, як довго воно залишається на цьому місці. Наприклад, якщо я є людиною з якоюсь унікальною мутацією, я доторкнулась, залишила своє ДНК. Скільки пройде часу, перш ніж точно можна сказати, що коли я зберу тут зразок, я вже не знайду, ну, своєї мутації. Тобто, грубо кажучи, теж це футуристично, але ми можемо робити трекінг людини, яка пересувається над містом і торкається різних поверхень. Тому остаточно це буде ще визначено, коли ми зможемо зібрати більше даних по роках і сказати, що, наприклад, ось у нас є дані з Києва 17-18-19 років, і ми бачимо, що там зміна між мікробіомом лише 10% між різними роками. Це буде значити, що матеріал поверхні і якісь, ну там, не знаю, humidity, temperature, вона впливає більше, ніж, наприклад, що люди торкаються. Можливо, не такий буде висновок. Ну, я не знаю, якщо чи відповіла. Чи є це тенденція порівнювання такого вибору?
Між роками я все ж таки не можу поки що зробити висновок. Я б сказала, що недостатньо ще даних. А от стосовно зглажування між містами, вже зараз видно, що якщо ми досліджуємо європейські міста, які є досить тісно розташовані, і в них дуже тісні зв'язки транспортні, їх важче класифікувати, вони більш схожі між собою. Тому що, мабуть, все ж таки люди все одно впливають на розповсюдження. Тобто, якщо ви візьмете, не знаю, там Токіо і порівняєте з Києвом, це легко ідентифікувати. Якщо ви порівняєте там Київ з, не знаю, з Краковом, це важче ідентифікувати. Тобто, ми вважаємо, що системи, масові системи перевозок людей, вони мають якийсь вплив поряд там, з кліматом або з конкретним, не знаю, матеріалом поверхні, тому що там є більш пориста поверхність якась або більш гладка, на якій, наприклад, гірше розвиваються мікроорганізми. Це ще досить цікаве питання, тому що, наприклад, якщо ми плануємо якусь нову станцію метро або нову якусь лінію, ми можемо тоді думати, а які матеріали вибрати, щоб зменшити кількість розповсюдження, наприклад, якихось патогенних мікроорганізмів, тому що в госпіталях, наприклад, якщо ви знаєте, там якісь ручки чи щось таке роблять з певних матеріалів, які мають властивості, які зменшують кількість мікроорганізмів. Можливо, ми повинні застосовувати таке саме для будування, планування міст. Да, ведуться. Я не знаю, я не знайшла даних про кажанів, ну, саме з цієї провінції, треба ще пошукати. Але зазвичай це пов'язано з тваринництвом, того, що для них це дуже важливо, того, що від там захворювання цих тварин у них залежать прибутки. Тому зазвичай вони досить багато коштів в це вкладають там в дослідження. А що стосується чисто наукової, то зазвичай все ж таки беруть модельні організми, тому що їх геноми дуже досліджені, там якісь миші або пацюки. Звісно, існує певна проблема з цим, того що оскільки науковці люблять вибирати ці точки зору, це класно, модельний організм, інше ні. Того, що потім ти дуже сфокусований на модельний організм, і коли ти відкриваєш базу даних цих референтних геномів, ти знаходиш тільки модельний організм, а нікого не цікавить там якийсь кіт, ну, звичайний. Або це якісь екзотичні тварини, або це модельні організми. Тому, коли ми, наприклад, робили, ми отримали ці секвеновані зразки, то почали ми робити картування на всі ці референсні геноми, ми виявили, що приблизно чверть всіх знайдених оцих шматків ДНК, воно не ідентифікується взагалі. Тобто або це або якийсь новітній організм, або, звісно, це могла бути помилка секвенування, або ну, це можливо бути недосконалість наших обчислюваних алгоритмів. Але інша проблема ще те, що інколи складно зробити контрольований все одно експеримент на тваринах, того, що в деяких країнах все це дуже зарегульовано. Наприклад, в Німеччині я знаю, якщо ти, наприклад, описав експеримент, що ось тебе миші, ти будеш вводити там 10 мікрограмів чогось. Якщо ти хочеш вводити 11 мікрограмів, ти повинен всю документацію змінити, все заново, ну, сабміт зробити в якийсь authority орган, який би це, ну, апрув зробив. Тому що, а може ти будеш, там, не знаю, їх мучити чи щось таке, бо ще є етичні міркування. Тому класно займатися цим в Україні. У нас ніхто за цим не слідкує. Ну, це навіть не жарт, ну.
чи є у Львів'ю такий вже тема не секвенатор? Немає, але може буде. Ну, я ще відкладаю свою зарплату молодшого наукового співробітника. Ще 10 зарплат і вистачить. І ще одне питання. Вірус ДНК ви також детектуєте? РНК? Ну, буває ДНК і РНК віруси. Ось цей конкретний проєкт, усі ці 4 тисячі зразків, це, на жаль, тільки ДНК. Тобто ми тут можемо говорити про всі ці 10 тисяч, чи де там було. Да, це ДНК. Однак, виходячи з ситуації, яка склалась цього року, ми хочемо зробити принаймні якусь певну кількість зразків, де ми секвенуємо одночасно і РНК, і ДНК, щоб це порівняти. За це, звісно, ну, більше грошей на це треба, але це дозволить подивитись, чи є РНК також віруси, і чи вони там складають якісь кластери між собою. А, і питання, 11 тисяч – це бактерії, які можуть бути збудниками різних захворювань? Ні, розумієте, тут треба дуже… Цей термін «патогени» – це дуже небезпечний термін. Наприклад, коли ми писали текст статті, ми уникали цього слова взагалі. Того, що була декілька проблем з цим, того, що як тільки журналіст читає слово «патоген», він пише 10 статей в якісь газети, і це роздувається як якийсь там, не знаю, жах. Того, що коли було пілотне дослідження цього, в Нью-Йорку воно починалося, знайшли там якийсь мікровідсоток того, що в якомусь зразку могла бути сибірка чи щось таке, я вже не пам'ятаю, що. Але це була computational помилка. Але там не було написано, що ми оце знайшли. Ви ж знаєте, як воно там завжди, в нормальній науковій статті ти пишеш, що можливо, а ми там з певною ймовірністю думаємо і так далі. Але цього достатньо, щоб потім вийшли заголовки всіх газет, не їздять метро, і люди в паніку, і все таке інше. І дуже важливо, що розуміти, що один і той самий організм, він може бути в різних умовах, як патоген, так і ні. Ми не можемо навіть лейбл навісити на конкретну там бактерію, що вона завжди патогенна. Тому що, наприклад, якісь інші умови, або, наприклад, в тебе імунітет ослаблений. Для тебе вона патогенна, а для мене не патогенна. Тобто ці ось 11 тисяч дані ніяк не класифікували? Ну, вони принаймні не мапились на референтні геноми, але вони можуть бути класифіковані, наприклад, за наявністю конкретних груп генів, які відповідають за конкретні функції, наприклад, синтез чогось там. Або, наприклад, є база даних генів, резистентних до антибіотиків. І тоді можна сказати, а оцей клас нову species, що ми знайшли, він містить там, не знаю, 2% генів, які резистентні, ми там вважаємо, що вони можуть відігравати роль там-то і там-то. Тобто є, ну, певним чином ми можемо це характеризувати, але проблема ще цього дослідження, що воно зроблено, ну, принаймні, всі ці зрядки на short-read sequencing, тобто ми не можемо, ми можемо тільки до певної стадії ці геноми зібрати з метагеномів, але оскільки шматки вони дуже короткі, ми не можемо зробити повну збірку. Якщо ми хочемо зробити деново референтний геном для нової, для нового виду. Для цього ми повинні якусь іншу технологію застосувати, наприклад, той же Nanopore або PacBio, де він. Він дозволяє інколи от зараз просеквенувати повний вірус або там повну плазміду, тому що там, ці шматки, вони дуже довгі. Вони дозволяють повний геном маленького мікроорганізму секвенувати. Це надає нам певні переваги, тому просто нам потрібно збирати дані, які секвеновані різними технологіями, а також, звісно, доповнювати базу цими longitudinal studies, щоб дійсно відповісти на питання,
а чи не рано, ну не знаю, а може там воно все рандомно, може наступного року у нас зовсім інший профіль. Але поки що, ну, ми цього не знаходимо, навпаки, евіденс того, що ми можемо дійсно сказати, що ось цей профайл притаманним конкретному місту. Мабуть, так. Ні, ну просто насправді я саме в цій тематиці не є прям експерт, ну, тобто пошуку саме якихось конкретних механізмів там, створення вакцин чи чогось іншого. Я десь, мабуть, ну не знаю, посередині в ланці. Але, наприклад, що стосується, де тут було цього коронавірусу, секунда. Ну, ось, наприклад, ну, ой, ну, ось це ви бачите зараз. Тобто він чіпляється за ось цей рецептор, який знаходиться в альвеолах клітин, в альвеольних клітинах, в легенях. І насправді це є, ну, схожим, ну, між цими коронавірусами, і я думаю, що таргент, ну, мабуть, на це повинно бути націлено, скажімо так. Я не знаю, наскільки це є консервативним, консервативною ділянкою, тобто, можливо, не завжди треба сфокусуватись на консервативну ділянку, а скоріше на ділянку, яка схожа у цього сімейства вірусів, і яка саме таргетує якісь ну, рецептори в людині. Якщо ви знаєте, як з вірусом імунодефіциту, що є люди, які, в яких є мутація в тому рецепторі, за який цепляється вірус, і вони не хворіють навіть, але просто їх, ну, мало. І був якийсь там взагалі дуже дивний випадок, що у когось був вірус імунодефіциту людини, а ще ця людина хворіла на якийсь рак. І йому робили хіміотерапію і щось там, чи кістковий мозок пересаджували, чи щось таке. І у нього змінився склад цих рецептів. І його вилікували і від раку, і від вірусу імунодефіциту людини. Це, здається, навіть в Вікіпедії можна знайти. Ну, тобто це, ну, такий дуже рідкісний випадок. Тому я думаю, якщо відповідати, то, мабуть, таргетувати треба щось таке. І, до речі, в тій статті, що я показувала 15-го року, ну, якщо ви тут бачите, і зараз ще раз цей ACE2, і вони якраз, де воно? І вони, ну, тут погано так видно, вони якраз сказали, що саме ось цей ACE2 буде задіяний в цьому процесі, і 5 років тому вони вже це, ну, скажімо так, більш-менш передбачили.